12, але не цуну, зробив 12 років скрепку. А усі ми почали грати, з першого дня і скрепку зловив, ось мені мама таку взяла від когось діда такого поламану. А чи я то голова на цьому, на грифі? Та я не знаю, це дракон то, якийсь? Ну, у мене є така форма, ага. Так, з давніх скрипок. Угу. І то я собі таке зробив, ну таке інтересне, ну я знаю, це тигр, це лев, це що-то я не знаю. Угу. Але я вже не можу заіграти так, як я грав, ну недавно стало. Якщо з боку вуйку не кажу, що не гарно, то це хіба. Та до?